Хліб завжди був особливим продуктом у житті людини. Ми звикли до його присутності в нашому повсякденному раціоні. Останнім часом люди все частіше відмовляються від хліба або замінюють його на низькокалорійні аналоги. Але все одно хліб залишається актуальним, і повністю відмовитись від нього не є вірним рішенням. Про користь хліба і як його обирати розповість лікар-дієтолог Тетяна Батин. Хліб – це одна із складових нашого харчування, який дає нам енергію, це складні вуглеводи. Краще обирати хліб із цільнозернової муки, щоб там було більше клітковини, краще насичувати і дасть нам більше білків, жирів і, звичайно, же вуглеводів. Хліб дійсно допомагає засвоєнню їжі в організмі. Однак, якщо ваша трапеза включає жирне м'ясо, рибу чи сало, то краще його не їсти. Найбільшу перевагу над іншими хлібами має саме цільнозерновий. Такий хліб містить значно менше калорій та велику кількість складних вуглеводів. Цільнозерновий хліб буде менше підніматися на нього рівень цукру у крові, і він не настільки швидко буде людина потім голодніти. І він має в собі такі речовини, які як клітковина, у якій міститься вітамінів групи Б. І крім того, клітковина допомагає нашому кишківнику добре працювати, покращує його моторику, дає нам більш тривале насичення. Хліб з висівками зараз поширений серед прихильників правильного харчування. Так само і бездріжжовий відомий своїми корисними властивостями, адже готується на хмельовій заквасці та має протизапальну дію. Проте потрібно доглядати за кількістю вжитого хліба. Найбільша користь проявляється, якщо вживати його в помірній кількості. З хлібом треба не перенасичувати свій організм. Хліб все-таки калорійний, особливо якщо він із обробленої білої муки. І треба старатися його вживати в помірній кількості, так 80-150 грам на день, і це залежить від віку, статі, фізичної активності людини. І це як один із компонентів нашої їжі має бути, але не основний. Поділились про те, який хліб полюбляють, і навіть відкрили для себе дещо нове гості нашого міста. Ну, каравай, лаваш. Здравствуйте. Добрий день. А який би ще хліб знаємо? Ой, мені дуже понравился вот этот, что запечённый на пару. Это местный хліб такой, очень вкусный. Закарпатский, да? Закарпатский, да. Местный. Я не забыл, как он называется, но очень вкусный. И люди здесь очень хорошие. Ми з Донецької області, ну, пишаємося вашими людьми. Ми благодарні цьому городу, благодарні цим людям гостеприимним. Спасибо вам. Спасибо, що ви нас уберегли від війни. Більшість людей пам'ятають про користь хліба, проте намагаються зменшити його вживання у своєму раціоні. Ну, хліб, звісно, ну, корисний, бо як без хліба, або я трохи держуся, тому що в мене цукор підвищений, то все, то я мало стараюся його поменше їсти. Ну, хліб вживаю, так, звичайно, намагаюся не дуже багато, але вживаю. Ну, властивості, звичайно, в кожному продукті є важливі якісь властивості і вітаміни. Конкретно навіть не задумувалась. Слідкувати за своїм здоров'ям, правильно харчуватись та обирати для себе тільки найкраще ніколи не перестане бути актуальним.